І не просто відновлення нашої історичної пам'яті, хоча там, в центральній і південній Україні, це дуже важливо. Чорний ворон – це відновлення нашого духу, нашої здатності до боротьби, нашої здатності протистояти орді, яка захопила владу в нашій державі. Тому ми, шановна громада, маємо почати зараз і відновлювати український дух перемоги. Такі зустрічі, як сьогодні у Львові, завтра будуть в Дрогобичі, потім в Франківську, потім в Черкасах, Кіровограді, в Олександріївці і далі на південь. І ми є переконані, що з кожною такою зустрічю буде зростати наша здатність. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Пане Василю! Слава Україні! Шановне товариство, дуже просимо зробити прохід в напрямку до університету. Дуже просимо зробити прохід в напрямку до університету. Я бачив кришталеву чашу, мені суміш крові і сліз. Я бачив, я не забуду самотень.